заступником генерального прокурора УЗРМ. І відповідно ми поставили питання щодо кримінальних правопорушень, скоєних Бакуліним, Бойком, Ярославом Москаленко і Євніченко Кадировим. Він нас проінформував, що відповідно до наших звернень відкрилися два досудових розслідування по статті 191, відповідно, це розкрадання. У справі Вишок Бойка якраз це проти по факту відкрилося. І друге, це по справі Укргазвидобування, де фігурантами цих розслідувань власне є ці народні депутати. В свою чергу ми запевнили першого заступника генерального прокурора про те, що ми беремо цю справу на контроль і будемо далі вимагати, щоб відповідні фігуранти були покарані відповідно до українського законодавства. Тут ситуація така. Ми ще поставили просто таке категоричне очікування подання на Геннадія Бобова за вбивство майданівця Василя Сергієнка в Корсуні. Зразу після Майдану він був жорстоко закатований і вбитий. І ми дуже очікуємо, категорично очікуємо подання на зняття депутатської недоторканності цієї людини, народного депутата. Друге, знову-таки, ми ставили питання не тільки про ті зловживання, які відбувалися за часів Януковича. Також ми дуже категорично очікуємо подання на депутата Онищенка Кадирова за розграбування Укргазвидобування, яке відбувається і зараз його фірмами. І ще я мушу вам сказати, що він є менеджером Януковича і смотрящим за Міністерством екології нині, до якого є також дуже-дуже багато питань. Чому менеджер Януковича? Я вам нагадаю, що в 2006 році, коли Джарти був міністром Мінекології, відбувалося розграбування, знов-таки, Укргазвидобування ліцензії від цього державного підприємства передавалося приватним фірмам, яких організовував Джарти. Але коли змінився уряд, ці фірми були переписані на Онищенка. Тобто, щоб скрити те, що це фірми Януковича, тому що був інший уряд, прийшов уряд Тимошенко, переписали їх на Онищенка. По суті, весь цей час він був менеджером Януковича. І зараз, як це не просто дико виглядає, менеджером Януковича є впливова людина і є смотрящим за Міністерством екології. Тому ми дуже очікуємо подання на нього, зокрема, зараз в сфері за фактом розграбування Укргазвидобування. Тому що ці фірми, які записані на нього, записані як на менеджера Януковича, продовжують грабувати державну компанію.